У деяких районах Одеської області не вистачає техніки для очищення снігу. Наприклад, в Ананівському, Болградському, Захарівському, Окнянському, Роздільнянському районах по 6-7 одиниць. При тому, що у Лиманському 46, а в Ізмаїльському 80. Зараз у регіоні загалом 370 одиниць спецтехніки, яку буде задіяно у зимовий період. Область також частково забезпечена паливно-мастильними матеріалами. Наявні по 60% необхідної кількості бензину та піску, а також 65% дизельного палива. Ми з вами розуміємо, що чітка підготовка в кожному районі, в кожному селі, з чітким розумінням, хто за що відповідає, хто куди рухається, з забезпеченням відповідних матеріалів, як горюче-смазочних, так і матеріалів, які там той же солью, приведе к отсутствию таких глобальных проблем. Основная цель – минимизировать эти последствия, чтобы они были минимально ощущались на каждом гражданине.